Ради слава Богу. Идем. Сейчас мы сейчас говорите за все, я хочу причастие. Да, еще, батюшка, еще вот Саша. Всі, хто желає, сюди приходять. І його мама є тут десь. Андрій, що тебе турбує? От я... Хай касається його Святий Божий Дух,
Нехай преобразована сила Духа Святого во имя Иисуса Христа. Введем Его внутренность, введем Его Дух, и хай ці крила розправляться, і Він підніметься на саму висоту, де свобода, де чистота, де любов, де праведність у Христі Ісусі. Я віддаю це дитя Твоє. Хай прямо зараз мене Господь та поверці на голову брата і закрив його серце обстрілом у кого во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Хай прямо зараз у Христові коснеться. У Христові коснеться його. У Христові коснеться його. Ум Христовий коснеться Його в ім'я Ісуса Христа. І очі відкриються, і Він почне бачити цей світ Твоїми очима, Божими очима, Божими очима. Наповняй Його очі, наповняй Його своєю славою, наповняй Його своєю любов'ю в ім'я Отця, Сина і Святого. Амінь. Мужики не плачуть. Я хочу, щоб ти вдома отпустив долю. Якщо будеш плакати, мужики теж плачуть перед Господом. Мужики не плачуть перед Господом. Перед дьяволом не плачуть, а перед Господом можна. Я знаю, що тобі це не працює. Ти на один з Богом розкажеш йому вибачення, тому що ти тут не можеш, ти ж нічого. Ти поняв? В своїй тайній кімнаті все папі розкажеш. Він хоче почути. Зробиш це? Обіщаєш? Все, тоді з Господом. Ми зараз будемо причащатися. Присовуйся. Ще хто хоче? Може він не хоче, а ми його всі. Хочеш? Він хоче. Я не чуваю. Я священник. Якщо будете контролювати, я вас даю зло. Це його вибір. Це його душа. Розумієте? Він сьогодні прийшов. Що з цією душою вибір? Даже Господь. Він не штовхає, не під, а він стукає. Здесь ми говорили про Саша. Саша, ну ти як ставишся до того, що я сьогодні говорю? Ти це розумієш? Ти це переживаєш внутрі? Ти на 100% правильно живеш? Значить, у тебе сьогодні є шанс примиритися з Богом. Це тобі потрібно. Ти хочеш цього? Не дивлячись, що мама штовхає, що ти хочеш цього. Це дуже важливо, щоб ти хотів. Тому що Господь приходить на чисте серце, на твоє життя. Це його основна причина, яку він прийшов. Він шукає тут в залі жаждущі серця. І ти хочеш. Значить, будемо читати цю молитву. Ти хочеш. Ми зараз, ти за мною повторюєш. Закриваєш очі, не на тому, не ти нікого, тільки ти, Ісус, ти стоїш перед Ісусом і читаєш голос, і кажеш, Ісус, голос, отерпи, прости, я жив, но тебя не видишь, я жив, но тебя не искал. Я жив своєю життю, і я помню, що я делав ошибки прямо зараз. Я прошу прости. Я хочу, щоб ти пішов в моє серце і став моїм Господом, моїм Спасителем.
моим советчиком, моим целителем. Войди в мое сердце и стану моим Богом. Я еще буду так говорить, я буду своего Бога. Давайте мы за вас помолимся. За вашу оборону. Дух Святый, я хочу, чтобы ты на нем возишь. Чтобы ее ум прямо за вас преобразился и наполнился Божьей благодатью и милостью. То, что ты даровал нам, когда была Пятидесятница, и ты зашел на пустой, коснулся их сердца, коснулся их духа. Нехай сердце разнесется по всему Иисусу, и наполнит его, и сделает его вильным, вильным. Сегодняшняя дня церквей, хай прямо зараз в цьому тілі фізичному почнуться процеси преображення і установлення. Хай в душі почнуться процеси перемін, шукання світла Божого, а Дух, який воскрес із мертвих, почне кормитися молитвами і Словом Божим в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо за це чудотворіння. Ми дякуємо, ангели Господні, що ви не даром тут сиділи, тому що сьогодні являється ваша слава. Ви сюди приводите ці святі Божі душеньки, які сьогодні приміряються і наповняються твоєю славою, Отче. Славою твоєю. Хай ця дитина відчує твою славу на собі, по ім'я Отця. Yeah.
що Бог виходить. Рани заживають на серці, кров пече стане. І вона насолоджується твоїм моєм, тому що ти мене ставиш і покинеш. Ти їй даси все, що вона шукає. Але саме головне, ти хочеш залечити її серце, ти хочеш зцілити її. Во имя Иисуса Христа. Касайся. И нам. Поймем с вас. Аминь. Бога Твоя. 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 Святого Рима Твоя. Аминь. Бога Твоя. И я покажу тебе. Во имя Иисуса Христа. Забирайся в этом сердце. Дитина Божа тобі не належить, вона належить Господу нашому Ісусу Христу. Кров, кров, коливася з Його, зараз змиває і очищає, і наповняє життя думки новим смислом, чистим смислом, благословенним смислом. І прямо зараз це тихо доновлення тих, що переживав Адам в раю, зараз прийде до дитини Божої. Що ви зараз почали дишати цим чистим воздухом, своїм дишком, на всі груди. Дишіть. Воздух просується зараз. Дишіть. Хай це відчуття цього. Це не мені. Я тут, як і ви. Я хочу, щоб ви дякували Богу і віддавали всі болі Йому. Ви їх собі дальше. Йому віддавали. Бачите, значить, ви все попалися. Ви попалися, але всі помогли. Це не слушає. Ні, а я вже... Я не до конца йду. Хто ще до вас є? Зелою ще. Щоб отець їх допомогти. Живати, не виходить. Ну, ми їм положили на серце, щоб їх допомогти. Помолився, бачиш, щоб за її... Ви, як вас звучите? Успокоює її рана. А поруч? Алексія. Алексія. Які у вас звучать? Усі, усі хороші ім'я. Так? Я його знаю. Ви з ним говорите. Ви сповнені Духа Святого. Амінь. Але я хочу, коли ви відчуваєте свою душу, де ваша душа знаходиться? Я відчуваю. От так. Можна я подивитися? А зараз? Зараз ми всі любимося. Я хочу, щоб кожен сюди награли дитині Божі відчуття того, що вона бабуч. Буде зранку до вечора і з вечора до ранку. Амінь.
Аллилуйя. Аллилуйя, Господь. Благодарю Тебя, Отец, во имя Иисуса Христа, что Ты сейчас с нами, что Ты наполняешь нас, Господь. Аллилуйя, Господи. Благодарю Тебя. Благодарю Тебя за всех братьев и сестер, присущих здесь, Господь. Благодарю Тебя, Боже, во имя Иисуса Христа. Господи, уравняй Твой путь перед ними, Отец, во имя Иисуса Христа. И наполняй, Господи, Твоей силой, Твоей любовью, Твоей верой, Твоим терпением, Боже. Нам это так нужно, Господь. Твоим Божьим миром и покоем, Господь, во имя Иисуса Христа. Чтоб каждый из нас, Господь, ощущал, Господь, Твоей тихой гавани, Господь, во имя Иисуса Христа. Боже, чтобы мы себя ощущали в Твоем мире, Господь, в Твоей защите, во имя Иисуса Христа. Благодарю Тебя, Отец, во имя Иисуса Христа, что Ты дал мне сказать эти слова. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Господь наш Бог. Аминь. Аллилуйя. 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 Аллилуйя.